У дискографії російської групи «Пікнік» 28 альбомів. Здавалося б, звання «Королів гори» можна татуювати просто на лобі кожного з музикантів. Але вони продовжують підтримувати образ аскетичної команди, яка шикує тільки на власних виступах. У програмі «Культурне меню» є традиція. Кожного квітня ми з друзями йдемо на концерт групи «Пікнік». Музиканти про це знають і обов'язково приїжджають. Так у світі повелося. Пікнік навідує Дніпропетровськ. Саме весною над ними, здається, невладна старість. З року в рік вони гастролюють з новими програмами. І з року в рік гітарист і бек-вокаліст Марат Корчемний скаржиться на концертні зали СНД журналістам. Наскільки зараз далеко вперед ушли там концертні зали в мірі, ми, к сожалению, топчемося где-то там. Наш несучасний палац культури металургів був повний. Та, мабуть, ще ніколи за історію мистецтв декаданс не сприймали з такими щасливими обличчями. Свій тур група почала ще восени минулого року з російських міст. Одразу по виходу альбому співак декадансу. І гастролюватимуть ще аж до літа. 6 нових пісень там по ним рівномірно розкидані. Еще 14 не очень новых. Вот. В программу вернулась да, живая виолончель. И есть какие-то новые там видеоэлементы какие-то там. Новая одежда, там, которую нам рисовал художник Лео Хао. Что, наверное, вот впервые мы обратились к профессиональному художнику, и он нарисовал даже, наверное, лучше, чем мы могли представить себе. Будь свободна душа, на мире не решать, так и горели, и не кажется мне, будто я мне нравится, и исполнение мне нравится, и актеры мне нравятся, и исполнители нравятся. Действительно, очень глубокие тексты, очень музыка такая пронизывающая. То есть она не просто тебе нравится, потому что там 7 нот как-то перестроил. Нет, он именно за счет аури даже, которая вокруг группы. Глибина, змістовність, філософічність – так відгукуються на творчість пікніка шанувальники. Уся ця ідейність музики, текстів, картин Едмунда Мечиславовича йде з дитинства, визнав сам маестро. Источники, вони йдуть вот з тих самих дитячих времен, коли вот ти щось в себе там впитав, і до сих пор це тебе, так скажем, греет, і ти можеш цим ще пользуватися, як не странно. Тому що багато пісень, вони навіяні мультфильмами. Я, правда, не расшифровываю их никогда, потому что, чтобы не было никаких этих самых. Династія, говорить соліст пікніка, про те, що в групі на клавішах його син Станіслав. Не тільки грають, а й слухають пікніків династіями та цілими поколіннями. Наймолодшому прихильнику групи з Дніпропетровська 7. А я тільки перший раз. Перший раз на концерті? І як? Впечатліла? Так. Лояльність шанувальників не має меж. Сергій усю сім'ю привіз із Запоріжжя на концерт. Чому-то в цьому році група «Пікнік» проігнорувала Запоріжжя. Обычно каждый год они у нас бывают. Нам ничего не осталось сделать, как приехать к вам. Пікніка – гордість групи і заздрість інших рокерів, розповіли музиканти. Найадекватніші люди слухають пікнік, тож команду і пускають грати до палаців культури. І ніяких проблем ніколи не було. Тільки раз в одному місті фани пікніка чомусь порізали стільці. Наш зритель – це образець добропорядочного чоловіка, тому що обычно ми виступаємо в залах, де м'які,
в таких креслах. И всегда администрация там, ага, рок приехал, значит, все кресла поломают там. И все боятся. И вот после нас, как правило, все кресла остаются на местах. Вот, и нас пускают в заповедные места, куда не ступала нога рокера. Настрой вменяемый он был всегда. То есть мы, скажем, удивлены были вот как раз тем самым редким, единственным, наверное, инцидентом, когда вот зачем-то зрители сломали эти или там порезали кресло. Дніпропетровці не підкачали, відігравши декаданс. Музиканти отримали не сором за поведінку публіки і навіть не кукішу винагороду, як вони співають, а тільки аплодисменти стоячи та квіти від щасливого натовпу. Я получил огромное удовольствие от Эдмунда, от его команды, ну, просто вот восторг и восхищение. Я просто даже не могу передать это словами, потому что это восторг, это рок-н-ролл, который будет жить вечно.